Сьогодні у програмі. Що робити, коли зайва вага дружини стає причиною розлучення? Ви до того скільки важили? 70. 5 днів, Ася, сидіти на воді. Ти приймаєш капсулку. Визиває навіть суїцидальні мислі. Це не смішно. Та чи може ідеальна фігура гарантувати любов коханого? Я була дуже худенькою. Потім знала, що мені змінює. А все починалося ніби з таких невинних речей. Це люди, які втратили повністю смисл в житті. Вітаємо вас! На Інтері ток-шоу «Роман з Ольгою» Ольга Фреймон. Роман Кадємін. Сьогодні поговоримо про жінок, які надто зациклені на собі і постійно худнуть. І причиною цьому є чоловіки, зазвичай. А до чого тут ми? А от і розберемося. Запрошуємо нашу героїню, яка на постійних дієтах – Ася. Добрий день. Асіка, добрий день. Я на вас подивлюся. Подивіться. Ну от скажіть, правда, ви собі не подобаєтесь? Я зараз дивлюся, все нормально. Завжди хочеться бути кращою, привабливішою. Ась, ну ви не худенька дівчинка, але ви і не товстенька дівчинка. Ви на межі. Розкажіть вашу історію, що вас привело до нас в студію. Ну, я завжди була такою не дуже худенькою, так, завжди була пухкенькою. Але після народження діток, все одно, в мене, до речі, двійня, в мене двійнята, після народження діток, все одно трішки набрала зайвого. Ну, скільки трішки? 30 кілограмів. Так. Так. Ну, якраз по 15 на кожного. Ну, так. Ви до того скільки важили? 70. То ви вже пішли до пологового, 100-кілограмова мама породілля. Так, я дуже багато важила. Це важко. Ну, зараз ви стільки не важите. Далеко не стільки. Роман, от скажи, ти задивився на Асю? Я взагалі трохи такий зачарований Асю, тому що вона ефектно, по-перше, з'явилася у цій студії. І мені здається, що ці, на вашу думку, зайві кілограми, вони вам навіть личать. Але давайте зараз подивимось сюжет. Наші журналісти з'явилися у вашому будинку, і ми зараз побачимо так, що там відбувається і як ви, власне, худнете. Ну, 90 кілограмів. Так вже десь місяць стоїть вага. Справжня проблемка в мене. І що з цим робити, я вже навіть не знаю. 90 мала би бути об'єм грудей, а в мене така талія. А якщо поміряти груди, то навіть метра не вистачає. Бо якщо втягнутися, то буде 109. В Україні дуже мало брендів, які шиють і виготовлюють речі для таких пишок, як я. Хочеться вдягатись молодіжно, стильно. Ну і, власне, в мене є таке пальто розміру оверсайз. Криває всі мої проблемні зони, особливо животик. В принципі, так і спасаюся. Хочу ще вам показати джинси, тому що джинси мої найулюбленіші. Взагалі на мене не налазять, можу продемонструвати. Я їх можу натягнути лише до колін. Це все, що мені вдається. Ну ось, власне, знаєте, зараз трішки навіть сумно, тому що дивлюсь на ці фотографії і розумію, що на них я, ну, на кілограмів 30, мабуть, худша, ніж зараз. Тут дуже багато фотографій, де ми вдвох. Такі щасливі, у нас так багато було всякої романтики, всяких сюрпризів. І для мене дуже важлива тема, що все-таки в сексуальному плані у нього був потяг. Це раптом він десь там в себе на роботі побачить трішку там худшу за мене і на когось задивиться. Ну, така пишнота, вона не може подобатись чоловіку. І, ну, як кожна жінка, я з цього приводу хвилююся. Асю, ну, добре, якщо взяти до уваги, що ви собі там не подобаєтесь, хочете себе покращити, а що ви зробили для цього?
Ну, насамперед, я в якийсь етап свого життя вирішила, що далі харчуватися чим попало, я не можу. Ну, добре, а спортом, можливо, займалися? Спортом я не можу займатися. Чому, у вас здоров'я не дозволяє? У мене після пологів сформувалася грижа, тому що двійнятка були, і, в принципі, мені так, ну, не можна взагалі ніякі навантаження. Можна, можна вирізати грижу і можна. Так, можна вирізати грижу. Мому тату вирізали, він буквально за 2 години вже ходив без грижі, такий щасливий, і, до речі, схуд. Але я цього так катастрофічно боюсь, що завжди відтягую цей момент. Тобто ви вирішили зараз зосередитися на дієтах, так? Я за своє життя стільки все перепробувала, і шоколадні дієти. Це як то? Я собі дозволяла. Щось видно, дієта не подія. Ану, ану. Я собі їла пів шоколадки. Ага. Розділяла її на день, типу, чашечку кави і шматочок шоколадки. Ну, і при цьому ж я, типу, трішки худла, ну, факт тому, що, мабуть, мишці згорали, а салко залишалось, але ваги показували, типу, позитивний результат. Кефірна дієта теж була. Кефірну ми всі знаємо, навіть Роман от кефір. Да. Особливо після важких вечірок. Іноді. Буває, в нас всіх кефірна дієта. А я вам тоді пораджу кавунову дієту. І втамовує спрагу, і теж допомагає. Які ще дієти ви перепробували? Я могла, до прикладу, чередувати один день в мене на овочах, один день білковий. Ну а що наші експерти можуть порадити Асі? Ось вона каже про конкретні дієти. Чи є, можливо, якась дієва дієта? Смотрите, ну, допустим, я не знаю ні одної дієти, яка працює. Це Валерій Патоніч, він розбирається. Вот, почему? Потому что все диеты, как правило, направлены на то, чтобы ограничить человека в том, чтобы, что он будет кушать. Например, это ограничение, как вы говорите, ничего не ем, кроме шоколада, ничего не ем, например, только белки и так далее, и так далее. И потом, грубо говоря, человек, который худел на одной, например, гречке, да, или на питьевой диете, или вот эти вампирные диеты по ночам и так далее. Вампирная диета, ну расскажи больше. Это когда ночью только кушает. Вот. Вы жартуете сейчас, чи це правда? Ну, это ерунда, которая просто в интернете пиарит, на которую просто подсаживаются. И в итоге человек находится в дефиците, и он все равно чего-то хочет. Он может неделю-две побыть на этой диете, потом ему организм говорит: чувак, ты меня уже, харе меня обманывать, давай мне то, чего я лишался. Потом начинаются такие периоды жора, как говорят клиенты, да? И они начинают уже все... Приступы такие. Да. Але, такие приступы. Дивіться, Ася, вона всі дієти пробувала. Не може бути, щоб нічого не підійшло. А не худне і не худне. 90 і 90 на вагах. Ася, ваша проблема в тому, що ви сознательно ограничиваете себя в еде. Вы панически боитесь еды, и этого делать не стоит. Дело в том, что в таких условиях ваш организм, он как загнанный зверь, фактически испытывает стресс, и он, соответственно, замедляет метаболизм. И в таких условиях вы переходите фактически в режим складирования, и вы едите все меньше и меньше, а организм все более цепко удерживает ваши запасы. Поэтому запомните, диета, самая лучшая диета – это все-таки рациональное питание, сбалансированный рацион, а не перманентные какие-то диеты, какие-то модные диеты или какие-то монодиеты. Все-таки решение ваших проблем, оно лежит в плоскости рационального питания. Психолог Микола Олефінський сьогодні разом з нами у цій студії. Микола, проблема зайвої ваги – це фізична проблема чи все ж таки психологічна більше? Я би сказав, що тут существует некий комплексний фактор. Я би дуже рекомендував нашій гості обратиться к ендокринологу. Тому що зачастую, если так вот ничего не помогает, не помогает спорт, не помогает диета, возможно, существует какой-то сбой в гормональной сфере. Тот или иной, я сейчас не буду углубляться. Кроме всего прочего, конечно, несмотря на то, что я сейчас скажу, выглядит парадоксально, но никакие занятия спортом, поверьте, у меня есть в этом опыт определенный, не позволят, не дадут вам снижение веса. И дает снижение веса ограничение и, я бы сказал, саморегуляция питания, контроль питания, потому что сколько вы в себя положите, ничто ниоткуда не берется, не уходит в никуда. Это закон сохранения массы. Если мы занимаемся спортом, мы же спаливаем калории. Безусловно. Если мы меньше ежу берем, она же впливает на вагу нашу? Несомненно, но в очень известной степени, потому что после любой тренировки хочется есть. И если вы не будете контролировать этот процесс еды,
то ви можете сколь угодно довго... Ну, ви маєте на увазі дозовано, так, треба безусловно до ставитися? Контролювати то і друге. Возвращаясь к темі того, о чому ви спрашиваєте, конечно, самоощущение лишнего веса, если здесь не существует какой-то медицинской патологии, и об этом я сейчас говорить не буду, это исключительно психологическая проблема. Ну, наприклад, я свого часу, тобі розповідав, Роман, я коли в Англії була, ще зовсім студенткою приїхала, мені дуже хотілося потрапити в одне модельне агентство. І тоді десь вичитала, що можна ковтнути вату. І я взяла собі моток вати, ковтнула і розумію, що я починаю, люди, давитися. Я давай ногами тупотіти по дверях, і моя от подруга прибігла, я мене врятувала. Що вам це розказує? Це я пережила на собі. Тому дурість була... І в моїй голові. А в мене, знаєте, дурість яка була? Мені здається, в цій студії 80% жінок знають, що це таблетки Ліда. Хто знає Ліду? Це таблетки для схуднення, так? Ти приймаєш капсулку, і від них настільки тобі стає погано, що ти навіть не можеш їсти. Тошнить? Тошнить, крутиться голова, так? І ти сидиш якийсь період на цих пігулках, і ти худнеш не від тої пігулки, від того, що тобі погано. І якийсь період я зрозуміла, що це, да, це вже, мабуть, перебір. Таблетки Ліда, які вбивають апетит, це що за зараза? Ліда? Это запрещенный препарат как в США, так и в Украине, во всей Европе. Он хорошо продается у нас в интернете, в интернет-магазинах и в России. И с России его привозят. Он содержит такой препарат, как сибутрамин. Сибутрамин приводит, да, к снижению аппетита, но он усиливает депрессивное состояние и при длительном применении более 3 месяцев вызывает даже суицидальные мысли. Он очень круто вводит в анорексию. И были случаи ровно 2,5 года назад, и, по-моему, в Сумах где-то девочки, которые худели с помощью Ліди, они выбросились из окна. Тут головне, розумієш, не загратися у це схудення. Так. І, як на мене, все ж таки дуже важливий чинник – це підтримка близьких. Ваш же чоловік є, так? Так. А він, до речі, підтримує ось ваше бажання схуднути? Ой, він навпаки каже, що в мене дурості в голові, що не потрібно цього робити, і я йому так подобаюсь. Може, він вже просто від вас втомився? Ну, люблячий чоловік не може сказати інакше. Але у вас нормальні стосунки, у вас кохання в родині, все гаразд, так? Ну, в нас гарна, так, сім'я, ну. Давайте запросимо у студію вашого чоловіка Юрія і з ним поговоримо. Юрій, добрий вечір. Доброго дня. Доброго дня. Юрій, от ви там кажете, що все добре, все подобається, але ж закохалися ви в іншу Асю. Чому я закохався в іншу Асю? Ася завжди була з першого нашого знайомства, з першого нашого побачення. Вона ніколи не була там сильно худенькою, вона завжди була такою пишною, гарною дівчиною. Зараз вона трішки змінилася з народженням дітей, але все одно вона залишається найкращою дружиною. Юрію, ви знаєте, я під час сюжету бачу фотографії ваші, так розумію, то був день весілля. Ну, ви там теж були худорлявіші, ніж зараз. Ви теж набрали кілька кілограмів. Скажіть, Ася говорить, що нібито ви її соромитеся. Це правда? Ні, це не правда. Чому я можу соромитися? Під час сюжету, коли ми сиділи з Асією, розмовляли, то вона каже, що я боюсь, що... Чоловік може піти. Напевно, так всі жінки, сказала Ася, бояться. Вона боїться, що ви кудись підете. Ну, можливо, це дійсно є таке все, але я нікуди не піду, тому що це моя кохана людина, я її дуже сильно люблю. Так що ти, Асенька, можеш про це не хвилюватися. Ася, так чого боїтеся? Говорить Юра переконливо. Ні, ну говорить переконливо, але знаєте, ну це, мабуть, кожен чоловік. У нас є сюжет про те, як Юрій проводить свій вільний час. Дивіться далі, чи дійсно чолові́к зраджує Асі. Рішила сходити к Юрі, мені понравився. Я як жінка, звичайно, хвилююсь. Та на що здатні жінки, щоб утримати чоловіка біля себе? Я взагалі вже перестала їсти. Ну ви ледве ходите, Кать. Це дуже тяжкий клієнт. Там одразу 3 кита вона закрила, це анорексія. Вам тепер дуже доведеться попрацювати, щоб повернутися до життя. У нас є сюжет про те, як Юрій проводить свій вільний час. І зараз ми дізнаємось, з ким він і як спілкується.
Ми вирішили спостерігати за головним героєм, як проходить його робочий день. У Юрія своя невеличка меблова фірма. Юрій приїхав на роботу з якимось дорослим чоловіком. При нагоді з'ясуємо, хто він. Переїзди за різними адресами. Якраз можемо поспілкуватися з Юриним колегою. Я Юрін Тес. Рішив йому допомогти. Ася побоюється, що Юрій може бути їй невірний. Я думаю, що тут боятися немає чого. Дорослий чоловік залишається в офісі. Юрій кудись самостійно прямує. На місці вже підходжу. У басейн? Дивно. Можливо, привіз замовлення? Ні, вийшов лише зі спортивною сумкою. Пойдем. Дуже хочеться підгледіти, що він там буде робити. Отак. Юрій – тренер. Оце новина. Я правильно услышала? Вас Аня зовут? Да. А Юра ваш персональный тренер? Я раньше совсем не умела плавать. И решила сходить к Юре, но у меня свои были мотивы. Это какие? Ну, сами понимаете, он мне понравился. И как? Ну, на этом поприще достижения? Юра очень обходительный, внимательный мужчина. Ну, на этом все. Власне, наш герой вдома. Добігає кінця його робочий день, упродовж якого ми не могли не поспілкуватися з тими, хто, на наш погляд, добре знає нашого героя. Я Юру знаю дуже добре. Ми з ним сусіди. Знайомі вже більше півтора року. Він дуже положительний, молодий чоловік, хороший муж. Асеньку дуже любить, боїться її потеряти. Ну, бачите, ваш чоловік подобається жінкам, але все одно кохає лише вас. Це такий день вибрали. Ну, сподіваємося, що під наглядом тестя ви нікуди наліво не звернете. Так, та не тільки під наглядом тестя, а й без нагляду. Ну, насправді, в нього там дуже багато всяких клієнток гарних, худеньких, там, спортсменок. Тому я, як жінка, звичайно, хвилююся, і кожна жінка в цій студії хвилювалася б, якби в неї чоловік працював тренером. Ну, Юра так плечі розправив, так, коли заговорила про його роботу, про дівчат в басейні. Ні, ну, насправді, я задоволена, що жінки Юрієм цікавляться, це означає, що вони цікавляться. Юра так от робить, фу-фу-фу-фу. Знаєте, коли йде жінка там пину. Ні, ну він свистіти не вміє, але я бачу, що погляди жінок на нього так. Все-таки зустрічаю, коли жінки на нього дивляться. Юр, тобто ви дивитеся на красиві силуети? Звичайно, дивлюся. Ну таки я дивлюся, Оля, так а що? Що робити? Я теж дивлюся. Ну совість би мав. Ну я на тебе зараз дивлюся. Давайте запитаємо наших глядачів. Бачу, така реакція у нас різна. Хто сидів на дієті? Як цікаво худнули? Є розповіді? Здравствуйте. Я дуже розумію нашу героїню і її опасення, тому що іменно за лишнього веса мене бросив парень. Ізначально він мені просто намекав, а потім почав говорити прямо, що пора би мені вже і похудіти. І в кінці кінців він просто йшов до моєї худенької подружки, а я сіла на дієту. Ну зараз ви дуже, ви як сніжинка серед січня. Така от вся. Це він вас довів до такого гарного стану? Да, я худела, но не на вампірських дієтах, а просто спорт і правильне питання. От і тому у вас дуже гарний вигляд. Дякувати Богу, що він тоді так з вами вчинив. Тепер ви готові до нових стосунків, більш достойних. Але стосовно ось історії Асі і Юрія, мені здалося все ж таки, що Юрій, ви не поділяєте такого бажання схуднути, так, і вашої дружини? Вона мені подобається такою, як є. Ось так. Та-та. Знаєте, а потім пройде, я Асю розумію, пройде якась красива тонесенька ось така. І статуеточка. І ви, ще не дай Бог, побіжите за нею. Ні, а чому ви так кажете? Я, чи попливете? Так... Хто вас знає? Я, якби мені подобалися такі там, от, як ви кажете, як статуеточки, я спочатку би там одружувався на такій. Дійсно, так як Юра говорить, мені би то підстав немає йому не вірити, а от зануритися у Асіну проблему. У вас всі в сім'ї схильні до повноти? Взагалі, в мене сім'я така, всі такі кремезні, великі люди. В мене тато 1,90 м зросту. В мене мами... Як у мене Роман. В мене мами дуже великі груди. В мене бабуся все життя була з вагою 95 кілограмів. Друга бабуся все життя з вагою 90 кілограмів. При цьому вона прожила 88 років.
років. Тобто всі такі, знаєте... Впевнено стояла на ногах. Так, вони всі такі, ну, в мене вся родина із батькової сторони, і з маминої сторони, ну, такі великі всі люди. Як ви в дитинстві харчувались, крім генетики? В мене просто така ситуація. Батьки мене не виховували. Виховувала бабуся. Часи були важкі. Це були 90-ті, 2000-ні, коли кожна сім'я виживала як могла. Бабуся залишилась з трьома внуками, тому що мами пороз'їжджались по заробітках, батьки відійшли на сторону, розлучилися, влаштовували теж свою сім'ю. Тобто ми з бабусею залишилися троє внуків одні. І тоді зарплат не видавали, бабуся як могла нас кормила, вона тоді працювала ще в лікарні. Я пам'ятаю, як їй за заробітну плату видавали там картоплю, макарони. Макарони не такі, як зараз, так, італійські, твердих сортів. Ну, а звичайні макарони, які рожки такі вуглеводні, які розповзалися. Ви їли лише картоплю, макарони? Так, тому що вона тоді мала за мету хоча б якось своїх внуків прокормити. Вона не думала, я впевнена, вона не думала, так як я зараз про своїх дітей думаю, якби в них був сир, рибка, збалансоване харчування. Звичайно. Їй думку цього не припадало, їй треба, тому що вона думала, вона сама виживала і рятувала вас. У мене запитання до Олександра. А чому Ася в дитинстві не їла майже, а її вага збільшувалася? Діло в тому, що Ася їла преимущественно углеводну пищу, і у неї сформувався неправильний тип енергообміну. В дитинстві у чоловіка формується, як у любого чоловіка, спосіб извлекати енергію з тих чи інших продуктів. Можна извлекати дешевым способом, можно более, как говорится, дорогим. Да? А простые углеводы – это дешевый способ. И произошла определенная перестройка в гормональной системе, и фактически в дальнейшем произошло нарушение обмена веществ, который привел к гормональному стрессу, гормональным изменениям. И это, в общем-то, вылилось в прибавку веса и в нарушение обменных процессов. Ваши родители, я слышал, где-то были, вы воспитывались бабушкой. Это хроническое состояние у ребенка, отсутствие родителей и то, что их нету. Для ребенка только хронический стресс, не всегда осознаваемый потом, но все-таки стресс. Второй момент, это когда, особенно бабушки это очень любят, когда у ребенка есть какой-то посыл, есть какое-то возбуждение, есть какая-то интенция, желание, либо что-то произошло, они всегда: давай покушай, на покушай, на покушай. Все разговоры через покушать идут. Таким образом, ребенок разучивается воспринимать свою потребность, осознавая свою потребность, и вот этот важный механизм. И в будущем, когда у него идет либо тревога, либо какой-то страх, либо какое-то хорошее возбуждение и так далее, он что делает? Он его заедает, ну, потому, знаете, что он привык, дійсно, к этому. Боже мій, як ніби про моє життя. В мене так з дитинства. Щось не так, ми з мамою сідали, їли і пили чай. А тепер... Да. Тільки стрес, хтось голодає, а я їсти хочу. І я просто хотіла додати, що коли мене мама залишила з бабусею в 3 роки, я була дуже худенькою дівчинкою. От бачите? І тільки коли я почала жити з бабусею, і в мене, я пам'ятаю, такий навіть період, коли я вночі могла прокинутись, попросити їсти, і бабуся мені з легкістю могла там в час ночі дати, да, щось попоїсти. Вночі? Вночі. Да. Оце так. Хотя, скорее всего, вы скучали о родителях в этот момент. И вы испытывали грусть. И вместо того, чтобы сказать: бабушка, бабушка, мне грустно, я скучаю по родителях, да, и бабушка: ой, давай пошли вместе поспим, например. Или вот давай поговорим, поешь. Скажіть мені, Юр, а ви як їсте? Ми зараз чуємо про це збалансоване харчування із брокколі, горошком і рибкою. Ви теж їсте оці всі брокколі, горошки і рибки? Ні, мені... подобається більше там поїсти якесь м'ясо, сільотку, шашлик, котлету. А Асінька готує навпаки зараз більш там різні трави. Знахапою треба годувати, Ася. Це в Юрчика бурхлива фантазія. Давайте зараз подивимося сюжет, з якого стане зрозуміло, що ж насправді викликає занепокоєння у Юрія. А ось я хочу показати, чим харчується моя дружина. Оце її їда на цілий день. Ось так вона її насипить, заліє кипяточком. Раніше бувало, 5 днів нічого не їла, сиділа тільки на одній воді. Ось так. Та в неї є багато різноманітних травів, чаїв, репей, слон. Ну, я такої трави не чув. Ну і запах теж репей, слон. Жар.
подруга посоветувала лососеву дієту. А ось ще морепродукти. А це ж не дешева дієта. Петрушка. Оце навіть я не знаю, що цією клумбою вона намагається кормити і мене, і дітей. Раз склянки води почав пити, думав, що то вода, а то оказалося оцет. А вона сказала, що вона його там вживає, тому що оцет спалює жир. Ася через схуднення втрачає розум. Ну, було таке. Асю, ви справді пили оцет? Юрчик зараз мене дуже повеселив. Я просто в воду додаю або шматочок лимону, або додаю лимонний сок, тому що мені це подобається. І це ніяк, я не настільки вже зійшла з розуму, щоб оцет пити Юрчику. І, власне, ось ту травичку, яку показали, то була засушені морські водорослі. Так він же чоловік, йому треба м'ясо. Там в холодильнику там. Ну, не просто ж так Юра вигадав, що він їсть клумби. Давайте спитаємо у нашого дієтолога, чи нормально годувати чоловіка такою їжею? Мужчина, безусловно, нуждається в м'ясі. Ну, він нуждається не зовсім в м'ясі, він нуждається в амінокислотах, які поступають вместе з м'ясними продуктами. Якщо говорити о м'ясі, то, безусловно, не нужно перегружать организм мясом. Неплохо делать периодически разгрузочные дни. Это позволяет вздохнуть организму с облегчением, работать в облегченном режиме тем же железом внутренней секреции, в частности, поджелудочной железе, которая вырабатывает протеолитические ферменты. Но долговременный отказ от животных белков, особенно для мужчины, который ведет физически активный образ жизни, занимается спортом или занимается тяжелой физической работой, конечно же, недопустим. Юрчик в нас так полюбляє шашлик, що, повірте, його раціону, який він набирає білка за один день в суботу і запиває це все пивком, вистачає на цілий тиждень наперед. Ну, остройняшка. Ну, правда, Юрчик, ну щось ви не схожі на такого козлика, який їсть тільки травичку. Але сміх сміхом, чоловік переживає за ваше здоров'я. Тому що 5 днів, Ася, сидіти на воді – було це таке, не так. Смішно. Дійсно, коли ми зараз там обговорюємо, і, можливо, чомусь там Ася і може не казати всю правду, але я дійсно хвилююся за її здоров'я, адже в нас двоє малих діток. Вони теж їдять ось траву, там незбалансоване харчування. Чоловік так каже, тому що чоловік жодного разу не поцікавився, що таке здорове харчування. Тому що чоловік теж виховувався в селі, для нього це норма. Споживати сало, їсти жарені шкварочки. Ну, я не вважаю, що дітям потрібно їсти шкварки. Вибачте, але я вважаю, що діти... Ви окремо готуєте для себе і окремо для родини. Я зрозуміла. Я раніше готувала окремо. Не задля дітей, задля чоловіка, тому що він завжди хотів якоїсь більш жирнішої страви. А діти в мене харчуються дуже гарно, я вважаю. Буквально одна ремарка відносительно Асі. Іноді ціль – це процес. І у мене таке з'являється впечатлення, що безконечні дієти Асі – це і є ціль, а не похудення. Може бути. Взагалі, я хочу нашій сім'ї привити таке збалансоване харчування, щоб діти теж з дитинства знали, що повинні бути так якісь... То, что для вас сбалансировано, для вашего супруга может быть, возможно, неприемлемо, а возможно, даже и отвратительно. Еда – это одно из таких базовых не только потребностей, но и наслаждений. Как я его слышу, ему нужно что-то другое. А кто ему забороняє з'їсти на один кусочок більше риби, м'яса? На один кусочок. Ну, може, він хоче взагалі весь акваріум заковтнути? Ви його питали? Хай ковтає. Ну, я не готовила, хай ковтає. Я наблюдаю вашого супруга, я вижу, що он точно мало чим злоупотребляє. Якщо у нього є лишній вес, то як... незначительно. Він навіть бідний не знав, що у вас зайва вага, а тут вам так чоло. Похоже, він вміє саморегулюватися. Я до психолога. У мене подруга дуже мила, і в них дуже чудова пара. Але моя подруга задумалася про розлучення з чоловіком, тому що в них зараз є статки, як у вас, але чоловік досі їсть батон Нива. Йому хорошо. А їй погано.
А ей почему плохо? Розумієте, в батон нива, а вже є багети. Вона хоче, щоб він пройшов цю еволюцію разом з нею. Розумієте? Не в їжі справа. Я розумію Асю. Вона хоче, щоб Коля закинув ті сільські звички, які у нас з вами були з дитинства, і почав харчуватися рибкою, травичкою і всякою росичкою. Не Коля. Ну, взагалі, нам, чоловікам, безумовно, потрібна енергія. Зараз я хочу звернутися до нашого експерта Марії Якименко. Чи поділяєте ви думку, що справді чоловікам у такому віці, ну, скажімо, там, за 30, нам потрібно особливе харчування? Перше і найголовніше. На мій взгляд, їда взагалі не повинна бути в голові життя і стола, в принципі, будь-якого чоловіка. Якщо жінці нечим зайнятися, якщо у неї багато свободного часу, багато дурі в голові, вот я именно так это назову, то она будет выносить мозг себе, своему мужу, своим детям, своим подружкам, консультироваться, смотреть интернет, пробовать диеты, потому что просто нечем заняться. Если поставить точку зрения и вообще акцент внимания на себя, на свою занятость, на свое образование, на свои интересы, на свое развитие, развитие не в смысле еды и тела, а на свое развитие вот здесь. Ей вообще не будет важно, что она там успела съесть, не успела, перекусила или нет, что ест ее муж. Как только она полюбит себя, как только она займется чем-то интересным в своей жизни, как только у нее появится цель, муж к ней присоединится и в гречке без масла, и в рукколе, и в чем угодно, потому что женщина, у которой горят глаза, женщина, которой интересно жить, всегда поведет за собой мужчину. Она перестанет переживать про то, что ее муж посмотрел на какую-то там худую спортсменку. Ему будет это неинтересно. Женщина, которая наполнена энергией, которая полна, как кувшин, привлекает к себе мужчин. А женщина с проблемами, которая жалуется, которая бесконечно недовольна собой, которая смотрит на себя в зеркало без любви и принятия себя, которая не наряжается, которая не ухаживает за собой и не несет вот такой позитив, да, и привлекательность. Естественно, каждый мужчина будет искать другую, веселую, в розовых очках, которая улыбается и пышет здоровьем. О, дякую. А еще у нас... Дякую вам. Нас Ася... Стала мамою, так? У вас двоє діток. Скільки вже діткам? Нагадайте. Діткам 4 роки. 4 роки. А у нас в гостях експерт, голова організації молодих породіль, Єлизавета Погодіна. Єлизавета, скажіть, це проблема багатьох жінок, коли після пологів жінка починає, ну, чіплятися до себе? Да, це проблема дуже багатьох матерей. Я сама столкнулась с этой проблемой психологически, потому что я после родов набрала 40 килограмм. То есть я из роддома выкатилась. После этого, понятное дело, что вес понемножку, я начала следить за собой. Но тем не менее, первое время это были, ну, это было ужасно просто. Просто потому что у меня была депрессия послеродовая, куча новых обязанностей, куча проблем. И на тебя это все наваливается. Ты, понятное дело, начинаешь этот вес, эти проблемы все заедать. Потому что вот так вот воспитали в детстве. И очень много девочек ну, у нас в обществе, которые жалуются, что да, мужчина потерял ко мне интерес. Потому что я поправилась, у меня начали выпадать волосы, у меня там ногти некрасивые, фигуры нету, грудь уже не та и так далее. Но в данной ситуации очень важно обратить на себя внимание и заняться собой. Потому что пока ты не понравишься сама себе в зеркале, тебя никто не полюбит. Це все так, знаєте, дійсно, цінні слова, але самі оце усвідомити, що ти красива, важко. Бо коли ти приходиш після пологового, як я, і думаєш, боже, зараз я буду мінус 15 кілограмів. Так не буває. І ти і вже починаєш і до чоловіка чіплятися, і бачити світ вже не таким яскравим, а сірим. Це всі через це проходили. Проблема, хто зациклюється, як Ася, а хто іде вперед. Ася, в принципі, на правильному путі. Тобто вона намагається знайти себе в питанні в якомусь, да? Тобто там спортом поки що не можна займатися. Можна я вставлю 5 копійок? У мене 6 місяців дитинку, у мене 2 грижі позвоночника в грудному і поясничному відділі. Вони вже 10 років. Это совершенно не мешает мне заниматься спортом, потому что... Вы уже вырезались, что у меня дури в голове, я зрозумела вашу смотрите, думку. Смотрите, я ничего не вырезала и не хочу вырезать, и не буду вырезать. Потому что я проконсультировалась не с одним специалистом, я, кстати, тоже была у эндокринолога, то, о чем вы говорили. И в первую беременность, и во вторую сейчас, при кормлении грудью, я тоже поправилась на 15 килограмм. И сейчас у меня есть лишний вес, который я чувствую. Я не вижу в этом огромной проблемы, потому что я точно знаю, что будет дальше, что я буду делать и что я сейчас сделаю для того, чтобы держать себя в тонусе. Смотрите, тут есть очень важный такой подход. Если вы себя ограничиваете в чем-то и говорите, я там, ну, условно, инвалид, я не могу двигаться, я не могу то, я не могу все, я только буду заниматься питанием,
то другими словами вы ограничиваете себе возможность получать удовольствие от жизни. Не обязательно ходить в тренажерный зал. Вы можете заниматься сальсо, вы можете заниматься йогой, пилатесом, вы можете там делать какие-то статические нагрузки, кардионагрузки, проконсультировавшись со специалистом, который скажет, чего делать нельзя, а что делать можно. Не бывает ситуации такой, в которой вы едите и лежите пластом, потому что у вас там что-то не так. Ну, не существует. Марія, а підтримка чоловіка наскільки важлива у цьому процесі? О, це окрема історія. Я хочу сказати, що вам дуже повезло з вашим мужем, тому що, допустим, мій перший муж мене зовсім не підтримував. Коли я хотіла похудіти, пішла в тренажерний зал після того, як родився ребенок. Він мені кричав, що я недавно це денег, і сиди вдома, у тебе і так все нормально, ти мене такого устраюєш. А сам смотрел точно так же на красивих потянутих дівчат. Ну, я ж про що кажу, іноді оця чоловіча байдужість. Все добре, все нормально, що ти чіпляєшся, все нормально, все... Я пішов, я не бачу. Тут є безразличие, да, а є активне участь. Якщо ви даєте їй гроші, говорите, я тебе куплю, подарю тебе абонемент в спортклуб. Пошли вместе со мной. Вот это я называю поддержкой. Юрій, ви якось говорили про те, що ну, дієти, вони ж дорогі, так? Чи вистачає вам на оці такі дієтичні примхи вашої Асі? Так, вистачає. Просто я там кажу, що можна там було би... Що, є, мабуть, якісь інші дієти. На от які... на воді найвигідніше. Ну, лососєва дієта теж дорогі. Ну, да, але це, мені кажеться, що нещодавно тільки Асінька розпочала цю дієту. Він сам просто любить лосось з пивом. Чоловіки в залі, якщо б, скажімо, ваша дружина сіла на дієту і так змушувала вас, давай разом зі мною, ось травичка там така, зернятко. Знаєте, чоловік же ж така людина, яка приходить напаханий, ну якщо кормілець. Який? Напахався, приходить, відкриває холодильник, а там веніки кругом лежать. Да? Тобто, ну, були б, я думаю, що були б скандали вплоть до розлучення. Якщо нема що їсти, то, знаєте, ну, можна і ноги протягнути. Ну, на травички ж довго не протягнеш. Дякую. Бачите, так серйозно підійшли до цієї теми. Дякую вам. А мене до Марії запитання. А звідки взялася мода на худорлявість? 90, 60, 90? Тому що Ася дуже переживала, що в неї талія така, як груди. Олечка, це така моя любима тема. Коли я, у мене була потребність знайти багато доволі такої одежди для зйомок, в тому числі, і для життя, для дівчинок з формами, а у мене об'ємні форми, у мене 115 об'єм груди, і я не являюсь худенькая девушка, и никогда я не была тоже так же, как вы, то я не могла найти в наших магазинах и в торговых центрах, и обращалась к стилистам, не могла найти одежды, потому что это было в основном что? Чехлы для танков. И вот эта мода, которая появилась, на, как нам кажется, да, такая навязанная мода на 90-60-90, откуда она взялась? Она взялась от экономически выгодных предложений, да, маркетологов в том числе, навязанные такие ценности, которые появились через глянцевые обложки, через какую-то моду там, дизайнеров, там, ну и так далее, это не важно, да, диетологов и так далее. Это все маркетинг, который нам продают для того, чтобы мы были потребителями. На мой взгляд, красота женщины совершенно в другом и не в форме. Я ж про що я кажу, що зараз такий час, коли можна якраз собі дозволити бути собою. Да є бодіпозитив, можна навіть з небритими... Ти знаєш, що можна ходити з небритими підпахами? Не знаю, знати не хочу. Це можна, це нормально. Це не до мене і не для мене. Ви знаєте, насправді... Погоджуюся, що вся фешн-індустрія спрацьована на таких худеньких і маленьких, і це несправедливо, але якось є і інші екстремальні позиції у світі. Є люди, які дуже люблять жінок у тілі, їх умовно називають фідери. Про них наступний сюжет. Американка Сьюзан Емен важить 343 кілограми. Ця жінка жодним чином не хвилюється за свою вагу, а навпаки намагається набрати ще більше. У це важко повірити, але вона дотримується специфічної дієти. Щодня їй необхідно вживати понад 20 тисяч калорій. Допомагає їй у цьому її наречений Паркер Кларк, який працює шеф-кухарем. Американка Темі Юнг важить майже 200 кілограмів. Вона збирає тисячі переглядів в соціальних мережах, вливаючи в себе морозиво та іншу дуже солодку і калорійну їжу через ліку. У цьому їй допомагає її коханий – фідер. А ось 27-річна Моніка Райлі – вражаюче велика. Її вага – 317 кілограмів. Набрати ще більше жінці допомагає наречений фідер.
Це захоплення народилося в Америці, але сьогодні воно поширилося по всьому світу. Самі фідери стверджують, що величезне тіло – це дуже привабливо. Особливо, коли вони самі його відгодовують, у тому числі примусово і агресивно. Оця частина для мене найсексуальніша. Для мене це все. Типова дієта, на яку фідери підсаджують своїх жертв – це божевільна кількість вуглеводів. Пончики, торти, булочки з глазур'ю, тістечка, кілограми морозива і гігантська кількість млинців. Також дуже популярний фастфуд. Миколу, скажіть, ну ось те, що ми побачили, так? Коли це приобретає такі патологічні форми, це, безусловно, нуждається в роботі з психологом. Я бы разделял, и, естественно, как было показано в сюжете, разделение, когда, собственно, человек сам хочет увеличиваться, и когда его партнер хочет его увеличивать. Причины фидерства. Фиди – это та или тот, кто увеличивается в размерах. Фидер – это тот, который настаивает на увеличении. Фактически, ведь это зачастую приводит к патологическим и необратимым явлениям, в том числе и резкому ухудшению здоровья. Отчасти, ну, я бы, наверное, где-то сравнивал это с такой, знаете, маниакальностью. И я сейчас не буду говорить о причинах, просто потому что не хватит пространства и времени об этом говорить. Я бы сказал, что фидерство в таком виде, это похоже на... Я би сравнив це з маньяками-убійцями. Ви маєте на увазі фідерів самих, так? Так, точно. Да, іменно їх. Тому що вони ж самі худорляві, а годують свою другу половину. Маньяків буде, вбивають да. Людину. Валерій, це збочення, це хвороба, це діагноз, що це? Абсолютно вірно. Фідерство – це один із видів сексуального насилля над жінками. Ви обратите внимание, всі фідери, вони худенькі, ну, по крайней мере, в нормальному весі. А все фиди, они в очень большом весе. То есть это вид сексуального насилия. Они не могут в отношениях проживать возбуждение и сексуальность, ну, как-то иначе. И поэтому она приобретает такие девиантные формы. То есть не социальные, не стандартные. Я согласен, да, что здесь много маниакальности. И в итоге это все сексуальное насилие. Боже мой. Но самое интересное, что очень часто отношения между ними начинают расходиться, когда девушка начинает заботиться о своем здоровье. А какая причина такой любови до пышных форм? Взагалі у чоловіків, зараз не про фідерів. Прийнято говорити, що чоловіки люблять жінок з пишними формами. Я хочу розібратись, це правда чи ні? Тут стоит как-то разбить на фокус-группу, кому что нравится. Нельзя сказать, что огульно всем мужчинам нравится. Ну, вы такие вот на сексе сидите, а вам какие жінки подобаются? Я бы сказал, что мне нравятся изящные женщины, следящие за собой. До вас, девчата, до всех. Я розумію страх Асі. Жінкам у формі легше здобути успіх. Я перепрошую, але такий дрес-код тіла існує ще у нашому суспільстві. Безусловно. Ну, я вам чесно кажу, я би не могла бути телеведучою, якби я була як оцей фідер і його жертва. Ну, мене би не взяли, тому що прийшла би якась... Ви могли б, але ввели якусь другу передачу. Яку би ніхто не дивився, з 12-ї ночі до 3-ї. Ну, давайте зараз трохи перейдемо в іншу площину. Ми бачили щойно сюжет про фіді та фідерів, а зараз я хочу запросити Катерину, нашу наступну героїню, до цієї студії. І ви зараз самі побачите, що це зовсім протилежна картина. Катю, будь ласка. Я допоможу. Катя, дякую за те, що до нас прийшли. Кать, можна я до вас сяду, поговоримо? Здравствуйте всім. Вітаю вас, Катя, дякую за те, що прийшли. Здравствуйте. Скільки вам... Можна я буду відверто з вами говорити? Тому що зараз на вашому прикладі будуть вчитися за екраном. Скільки років вам? 35. 35 років. Яка вага у вас? Зараз не знаю. А у нас є вага? У нас є вага у студії. Ви не проти, якщо ми дізнаємо? Тут оцілка в кілограм 10. Ну, у мене зараз ще отеки. Можна я вас попрошу стати на вагу? Не важко? Нормально.
Ну, майже 41 килограмм. Здесь килограмм 30 на самом деле вес, потому что здесь отеки на килограмм 10. Это безбелковые голодные отеки. Катя, а что за отеки у вас появились? Они у вас давно? Нет, недавно появились. Буду ехать к врачу узнавать. Это, скорее всего, ну, почки. Это не почки, я объясню. У вас, во-первых, это крайне тяжелое состояние, и процент смертности в таком состоянии 70. Что это за отеки? Это отеки, которые появляются тогда, когда вдруг клиент, страдающий анорексией, начинает кушать, и в него поступает белок, но организм уже отторгает его, и клетка начинает в ней собирается жидкость внутритканевая в клетке. И такой парадокс. Как только клиент начинает кушать, отеки увеличиваются. И бывает до 20 килограммов, видим, как увеличится отеки, вплоть до того, что кожу разрывает и сукровицы текут. Второй момент – это в том, что врачи начинают лечить тем, что капают очень много жидкостей, в итоге усиливают, возможно, вы попадали, и вам вливали сразу физрастворы, глюкозы и так далее. И в итоге доводят до смерти от отека сердца, отека легкого, отека мозга. Это очень тяжелое состояние. Просто в протоколах Минздрава неправильная схема лечения. Ну, мы вас никуда не відпустимо після цього, ви поїдете в лікарню. А як так сталося? Ось що з вами відбулося в вашому житті? Після вторих родів я дуже сильно поправилась. Почти 90 кілограмів весила. Ви важили 90 кілограмів? Так, я була повніє, намного. Ми бачимо зараз якраз фото у студії, зверніть увагу. Так, я була повніє, намного. Так, продовжуйте, будь ласка. Красива, це ваша дитинка? Так. Дочка. Вот, и я очень сильно поправилась. Ну, муж начал намекать, что я пышная стала, и начал обращать внимание, что он обращает на худеньких девочек. Ну и решила похудать немножко. Он начал там булочка меня называть, там такое. Він вас від слова булочка, та такі ніби не складно, ніби жарт, ніби нічого. Это так говорилось, ну, не очень. Хорошо. Вот, а я решила ему назло немножко похудеть, ну. Щоб довести йому, та, що ніякая не булочка. Вот, начала садиться на всякие диеты, все, ну, пробовать все разное, там эти и гречневые, и эти кефирные. Старалась для него, старалась, а потом узнала, что он меня изменил. И у меня уже пошло вот такое, что я вообще уже перестала есть. Вже навіть ви не могли ні про дієти думати, ви на собі хрест поставили. Я була в шокі, в такому, що я не їла, практично не пила нічого. І не пили навіть? Бувало, що і воду забувала піти. Сиділа просто в депресії большій. А діти ваші в цей час, Катя, де були? Ну, рядом со мной, ну, как бы это, я как робот была. Ну, вы его для детей, да, я ходила, все делала, готовила, а сама не ела ничего. Катю, ну, а что с вашим организмом відбувалося в той момент, когда вы припинили и ежу вживать? Ну, мне, в принципе, тогда и в один момент пересталось вообще хотеться есть. Просто, ну, я там один раз в день могла там что-то там, бутерброд какой-то съесть и все. Ага, все починалось ніби з таких невинних речей. Спочатку зник апетит, потім стало мало їжі, а потім ви взагалі перестали їсти. Коли ви почали худнути, у вас була сатисфакція, Катя, що ви зараз красивішаєте, що ви худнете? Було. Ви пам'ятаєте цей момент? Ну, я ж не одразу різко почала худіти. А чого ви не спинилися? Ну, от цей момент його зміни... Дал какую-то, наверное, психологическую. Я уже не могла. Ну, зрадив він. Ну, послали би його, знаєте, на три букви. Нехай би йшов собі гей до цієї жінки. Нехай би собі йшов. Вигнали би його, жили би з дитиною щасливі. У мене троє дітей. У вас троє дітей, Катінька. А скільки років зараз діткам? 15, 9 і 6. І вони бачать, що відбувається з мамою, як мама просто гасне, як свічечка. Ну, они мне во всем помогают сейчас. Ну, сейчас вот просто уже дошло до того, вот за лето вообще стало, ну, еще хуже. Чайник не могу поднять, там мне чай делают. Человек пішов від вас? Нет. Он в результате залишився з дітками?
А коли ви усвідомили, що ситуація вийшла з-під контролю і вона, ну, фактично критична? Не знаю, як-то от воно прийшло. А діти якось кажуть вам? Ну, все одно ви бачите реакцію дітей, ну, конечно, на ваше ставлення? Ну, звісно, вони говорять, щоб мама оздоровлювала. Ви їх налякали, Кать? Вам тепер дуже доведеться попрацювати, щоб повернутися до життя. Кать, ви сказали, що чоловік з вами, так, що він не пішов. Він розуміє, що все, що з вами відбувається, це через нього. Да, він вам якось допомагає? Чи ви живете своїми життями в одній квартирі? Як це відбувається? Ми живемо в місті, ну, як папа, мама. Ну і як? Все. Ну він, ну ви ледве ходите, Кать. Ви не можете точно дитину взяти на руки. Ви не можете взяти ні пакети з їжі. Ви нічого не можете. Ну, зараз, да. Він взяв на себе побут? Да. Зараз приходиться це робити йому. А чого він з вами зараз не прийшов до нас у студію? А ти би прийшов після такого студію? Я думаю, що тут не кожен прийде. Оль, ну я ж запитую Каті, я хочу від неї. Не захотів. Бачиш? Да, йому стидно. Валерій, ви можете прокоментувати? Тому що мені правда страшно, мені здається, що от ми її втрачаємо просто зараз. Смотрите, я слышу, что здесь есть тяжелый депрессивный фон. Сейчас мы видим тяжелейшую анорексию уже в стадии кахексии, нарушение белкового обмена второй фазы. То есть это очень тяжелый клиент. Второй момент. Катя, скажите, пожалуйста, все сейчас знают, что анорексия лечится. Лечится легко и уже даже быстро. Что вам мешало обратиться за помощью? Тогда не хотелось. Когда тогда? Ну, когда это все началось. Коли чоловік зрадив, не депресія була. Хорошо. Могу ли я пофантазировать, что с помощью своего состояния и худобы это есть такая ваша форма злиться на мужа? Есть. Да. Что вам мешает ему... Знаете, как украинские женщины обладают мощной рукой, которая так ляпа садаст, и все. Вот что мешает вот такое делать? То есть злиться вовне, а не разрушать себя. Потому что вы же, когда умрете, он же будет счастлив. Возможно, я ошибаюсь. Все, тогда от жены избавился, от 3 детей забрал себе, пошел к другим женщинам. Вам выжить треба, Кать, розумієте? Чтобы ему ляпасы давать. Кать, як уточнення на вас реагує? От ви ходите зовсім худенька, розумієте? Вас, ваш є сусіди, друзі. Як вони реагують на вас? Хто як, хто брезгливо, хто з сочувствием. Брезгливо – це як? Посмотрять, я ж... Очень худая. Маленькая. Не курочка маленькая. Це просто... Мне приходится... Ну, гардероб уже не тот. Катя, від вас багато людей відвернулося після цього? Ну, так, уже меньше здороваются. Стараются не смотреть просто в мою сторону, когда проходят мимо. У вас є рідні люди, крім дітей? У вас є друзі, батьки? Хто у вас є? Друзі є. Є мама, но вона в Донецькій області. Мама знає, що з вами? Я стараюсь не говорить, у нее сердце. Так, що робити? Що ми будемо з цим робити, Валерій? Валерій, чим конкретно зараз можна допомогти? Як можна допомогти? Просто зараз. Смотрите, сейчас очень важно, во-первых, сделать анализы. Это обследование нужно делать очень быстро, прямо завтра утром. После этого обследования нужно ехать в клиники, специализирующиеся на работе с расстройством пищевого поведения. И если, как правило, вот такие клиенты, у них еще более-менее выдерживает организм, да, и здесь можно справиться без, скажем так, острого медицинского вмешательства. Соответственно, параллельно идет сразу работа психотерапии, групповая работа, работа диетолога, как ни странно, фитнеса. И вот вся вот эта мощная работа может помочь вам выйти из этого состояния. Валерий, вы можете сегодня забрать Катю до себя в клинику? Дивіться далі, як не піддатися впливу моди та полюбити себе і своє тіло. До гонки за тим, щоб бути ідеальний, можна потеряти свою мечту. Мені приємно, що у вас немає ніяких дієт, що ви знайшли якраз те, за що ми боролися впродовж цієї програми. Валерій, ви можете сьогодні забрати Катю до себе в клініку? Да, можу. Будь ласка, заберіть. Олю, мені зараз підказали, що машина вже готова. І Катя може просто зараз поїхати у клініку. Роман, проведи, будь ласка. Я тебе дуже дякую. Катя, дякую, те, що... Можна я вас обійму? У мене теж треба дітей, я вас дуже прошу виздоровити, добре? Байдуже, ці чоловіки, всі ми переживали зраду, а от якраз діти, ви їм потрібні, діля дітей, повірте.
От те, що відбулося насправді, я бачила різних дівчат анорексичних, це доросла дівчина, яка довела себе до такого стану. Багато таких відвідувачів у вашій клініці? Вы знаете, в таком состоянии очень часто приходят на первичную консультацию. В месяц я вижу около 3-5 клиентов вот в таком состоянии, взрослых именно. Но, к сожалению, практически ни одна из них не идет лечиться. Знаете почему? Потому что, во-первых, нет поддержки родственников, и мы здесь слышим, родственники не поддерживают. Во-вторых, они понимают, да я уже доживу, сколько мне осталось. То есть это люди, которые потеряли полностью аппетит жизни и смысл в жизни. Слушайте, ну 35 лет. Я когда побачив, я ошелешений был. 35 лет. Я тоже скажу, что я думала, это проблема молодых девчат, знаешь, 20-летних. Вы понимаете, Катя достигла, прям сразу три кита она закрыла, этой анорексии. Во-первых, меня не бросят, потому что я очень больная и умираю. Мне не нужно работать и заботиться о своих детях. И муж не вернулся. Такой добрый, да, доктор. Вот. И в-третьих, всеобщая социальная поддержка. Вот мы тоже ее поддерживали. Ну, це привертання уваги, я з вами погоджуюсь. Але не такого вона хотіла. Вона думала, що буде ця межа, а тут вже ноги отекли. Тут же, я не думаю, що хтось нормально... Заігралась, заігралась, заігралась. Іменно поэтому невероятно важно, вот сейчас она направляет агрессию не вне себя, а внутрь себя. Дайте пораду тим, хто зараз нас дивиться, що робити, щоб не в себе все це закопувати, а викидувати. Дайте практичних порад. Разрешить себе злиться прежде всего. Можна? Да, разрешить себе злиться даже на близкого человека. Это не обязательно его уничтожать, убивать, травмировать физически или как угодно по-другому, но тем не менее разрешить себе злиться. У мене подруга, її зрадив чоловік. Він прийшов до хати, а вона всі меблі забрала, навіть батареї викрутила. І він прийшов, і вона така щаслива, тепер в неї прекрасне життя, це дуже відома дівчина. І сказала, мужчина, не затримуйте чергу. У неї, вероятнее всего, анорексії не буде. Абсолютно. Тобто це ж правильно знати в цьому, в кожній ситуації, як добрий знак. Подумаєш, зрадив, але ж троє дітей є. Очень важно оставаться в контакте с телом. То есть это фитнес, это любые, это очень важно какие-то и агрессивные в том числе проявления, вплоть до того, что идти на бокс и бить грушу. Но не бить себя, не направлять агрессию внутрь себя. Давайте повернемось до Асі все ж таки, так? Асю, ну ось ми бачили, зараз у нас була в студії Катя. Ви не замислювалися над тим, що якщо ви будете так ретельно стежити за дієтами і втрачати вагу, ось картина масла. Це починалося дуже-дуже делікатно. По-перше, я Катіньки бажаю одужання. Це найголовніше. По-друге, неодмінно від Каті, я взагалі знаю, що я роблю, для чого я роблю. У мене є апетит. І я знаю, коли мені вчасно зупинитися. Катя каже, що вона не змогла зупинитись, і все так в неї дуже так поступово ставалося, то я би зробила так, як ваша подруга. Я знаю, що в мене є двоє дітей, я відкручу всі батареї, і назад я такого зрадника не прийняла, розумієте? Прийде? Боже, дійсно, ця помста, це ж... Це така творчість жінки, бо інша моя подруга теж зрадив, вона всі голлахи продала на розпродажі, навіть лижний костюм. У нас є сексолог Аня. Анечка, прокоментуйте, ви довго все це спостерігали, час і вам дати коментар. Тут якось ми не торкалися сексуальної сторони пари, але подекуди, коли жінка стрімко змінюється зовнішньо, чоловік дійсно втрачає сексуальний потяг до неї. Але тут річ часто в звичайній неохайності. Коли ми народжуємо, будемо відверті, ми перестаємо за собою слідкувати. Так буває. І тоді жінка собі, вона навіює такі думки, що я погана, я неохайна, я якась жирна, я така огидна. І підсвідомо починає вистроювати таку лінію поведінки, яка дійсно притаманна жінці, некрасивій і несексуальній. Що відбувається з чоловіком? Він вимушен підстраюватись під жінку в цей час і виправдовувати її надії. І дійсно, він перестає її хотіти. Жінка любої статури може і повинна бути сексуальною. І виглядати красиво і за собою доглядати. Точно, точно. І тут річ в наших... Дякую. І тут річ у наших головах. Тому що
уявлення про жіночу красу у чоловіків і у жінок, вони діаметрально бувають протилежні, дійсно. Скажіть, будь ласка, Ась, ваші подруги, вони якої структури? Та, ну, зазвичай мої подруги всі такі худенькі, кума така, як ви, можливо, ще худша, ще менша. Я та коли з нею йду, я завжди посміхаюсь, кажу, о, слон і моська, йдемо. А вам не комфортно, коли ви поруч з ними? Мені не те, що некомфортно, просто ну ось ця різниця, вона справді дуже велика. Коли ми з нею стоїмо, ну це... Ви комплексуєте? Я трішки ніяковію. Ну, ми хочемо запросити до студії вашу куму Аліну і запитати в неї, чи бентежить її ваша зовнішність. Ой, Аліна! А станьте, будь ласка, поруч з Аліною. Аліна, на центр студії, от станьте поруч. Можна я тільки не буду ставати до Аліни поруч теж? Аліна, ну, ви знаєте, ну, ви так сказали, слово не моська. Ну, я думаю, що це не зовсім правильно. Нормально виглядає. Да. Аліна, будь ласка, сідайте. Аліна, сідайте. Ви давно дружите? Давно знаєте Асю? Дуже давно. І дуже її люблю, поважаю. Я вважаю, що вона дуже гарна жінка. Ну, ясно, зараз будете хвалити. Але да. Після пологів сталися зміни у неї? Щось змінилося в її голові? Стали зміни, тому що в неї двоє дітей. Після пологів, звичайно, вона трішки набрала вагу. 30 кілограмів – це ж не трішки. Ну... Це як ви. Може бути, але мене це не бентежило. Ну, вас розуміло, ні. А її? Ну, її ще як. Ну, як вона переживала, Лін? Тому що Ася тримається, і Юрчик хотів нам тут поскаржити, що він голодний, і кричати «Сос, допоможіть, погодуйте». Ну, вона сказала, що в них все вдома добре. Ні, звісно, я бачила ці проблеми. Звісно, коли приходила я худіша набагато за Асюнечку. Звісно, вона це помічала, говорила мені компліменти. Ну, я її підтримувала. Ну, і казала, що колись це зміниться, і ти зможеш схуднити, зможеш зробити себе ідеальнішою. Ну, ви ж її не обманюєте тільки? Вона ж ніколи не буде така, як ви. От бабусі ми дізнались. Ніколи. А вона й не намагається бути такою, як я. У мене до сексолога запитання. А впливає така дружба на самооцінку жінки? Може, вибачте, треба вас відмовитись? Це безумовно. Особливо мені сподобалось... Ну, ти така гарна, ну, ти ще схуднеш. Це прям так, по-дружньому. Ася, вам потрібно вирішити. Ви хочете бути красивою для своєї куми, для своїх подружок чи для свого чоловіка? Ні, я хочу бути красивою для себе. О. Аліна, а ну ви ж знаєте цю родину, а Юрій, чоловік Асі, підтримує? Не в усьому він її так підтримує. Звісно, йому хочеться якось по-інакшому. Він неодноразово говорив, от ти вдягала недавно в ті штани, а зараз ти в них не влазиш. Ви таке казали? Ну, може, він жартував. Тобто, нічого собі жарти. А чого? Дуже весело. Ну, для жінки це якби не дуже такий жарт. Це запам'ятається назавжди. Особливо там воно повертається в моменти сексу, так? Особливо, коли джинси улюблені, а ти справді в них не влазиш. Та, може, це був привід нові купити, він так пропонував вам. Ну, може, не вдало трішки, ну, давайте шукати, що нормальний чоловік, він її кохає. Дивіться, Катю свого часу чоловік назвав булочкою. Потім він її зрадив. Потім Катю забрала швидка до клініки Патоніча. Насправді, треба стежити за такими речами, тому що для Асі це проблема. Їй не хочеться це чути. Вона і так знає, що її в неї... Ася нам описала свою генетику. Вона ніколи не буде такою стрункою, як Аліна. Це теж треба в собі приймати. Ну, діта. Я така королева. Я висока, в мене високі груди, в мене прекрасні ноги. І я думаю, що Юрчик підтримує в цих словах. Юрій, ну а ви ще справді можете так ось образливо висловитися на адресу вашої дружини? Чи, можливо, вам здається, що це не образа, а жарт якийсь? Як це відбувається? Можливо, це був як жарт. А Аліна сприйняла це як більш таку якусь глобальну проблему. Для дівчини такі жарти, ну, якось не дуже. Вони запам'ятовуються. От ясенька. От Ася завжди була пухнастенькою, була не зовсім такою худою, як ви. І потім раптом в неї з'явилось бажання сидіти на всіх дієтах світу. Ми можемо сказати, що Юра в цьому винуватий? Юрчик, тобто?
Ну, я не вважаю, що Юра в цьому винуватий. Були моменти, Ася, що він вас дражнив, казав, що ви булочка чи штани не влізли? Ну, називає він мене булочкою і зараз називає. А мама як вас називає? Маму ніяк не називає, але був такий випадок, що коли мама мене довгий час не бачила, приїхала і така: «Ого, ти так поправилась», типу, знаєте, не сказала там: «Привіт, донечка, я тебе давно не бачила», а перша фраза: «Ти так поправилась». Це ж таке іноді, коли навіть близькі люди кажуть такі речі, тип, ну, не образливі так десь, здається, але Ася може образитися, так? Нам здається, що все гаразд. Это такой жарт? Да, абсолютно верно, потому что вот Ася правильно говорит, я бы хотела бы услышать, что о, донечка моя, mm-hmm. и так далее. То есть встреча как человек с человеком, мама с дочкой, а тут как будто такая оценка: ты поправилась, все, двойка, иди пересдавай и так далее. Да? То есть это всегда откладывает свой отпечаток, потому что в этот момент идет отвержение меня как личности, отвержение меня в этой близости человеческой, и идет просто какое-то оценочное суждение, которое только может, на которое можно только обижаться и раздражаться, и это все держать внутри. Ну і аби зрозуміти, чи є зв'язок між любов'ю до себе та вагою, давайте запросимо наступну нашу гостю до студії. Її складно назвати худорлявою, адже її вага 100 кілограмів. Ганна. Ну якось ви така не одягнулися, що ви на 100 кілограмів не виглядаєте. Сідайте, будь ласка. Але я важу, да. 100 кілограмів? Реально 100 кілограмів? Да. Ви комплексуєте з того приводу? На вище. Ви знаєте, я комплексувала раніше, коли я була ще більшою. Я важила на 30 кілограмів ще більше. Потім у зв'язку з здоров'ям я зайнялася собою. Мається на увазі правильним питанням. І, соответственно, сейчас я поняла, что в догонке за тем, чтобы быть идеальной, можно потерять свою мечту. Я Катя. Я хореограф-постановщик. Я веду... Я преподаю разные классы, и латину, и ставлю свадебные постановки. То есть 30 килограммов пошло тогда, когда появилась мета повернуться в профессию? Когда уже надоело откладывать это в дальний ящик и ждать, когда же я все-таки случится манна небесная и похудею. Я приняла себя. Ну, конечно же, в этом мне помогает мой молодой человек. Он меня очень любит. Такой, какая есть, и даже когда была больше. То вас такою красиво робить кохання. А от до психолога запитання. Кохання дійсно нас форму повертає? Можливо, ми розлізаємося по швах тоді, коли нам вже нічого не хочеться? Безусловно. Тому що любов – це все одно, в общем, форма стресу. А на стресі совершенно по-другому работает эндокринная система. В любви работает совершенно по-другому эндокринная система. И вот тот боевой коктейль, который выбрасывает организм в кровь, конечно, он ускоряет и разгоняет обмен веществ. И то, что в норме, вне влюбленности, вне чувственности, может оседать в виде лишнего веса, там сгорает моментально. Тут треба закохатися ще раз в Юрчика. Я хотіла ще відступити, як все ж таки хореограф більше. В мене дуже багато дівчат дуже худеньких. І в них дуже багато комплексів. Тому коли вони бачать, що вмію робити я, і я в цьому живу, і мені це подобається, ця енергетика їм передається. І вони також розкриваються. А ви танцюєте? Да. А можете декілька рухів? Вибачте, можна зараз подивитися. Можна, так? Ану, потанцюйте. Да. Це вам, Юрчику і Асі, присвячується. У-ху. Я хоч не чоловік, але мені здається, це було дуже звабливо, так, хлопці? Та, Роман? Це було сексуально, скажу так.
Мені приємно, що у вас немає ніяких дієт, що ви знайшли якраз те, за що ми боролися впродовж цієї програми, а ми боролися за правильну нас. Треба знайти, хто ти є, що тобі подобається, і ніколи не догоджати ні Юрчикам, які б вони гарними не були, ні ще комусь, догоджати собі. Тому що від нашої самооцінки залежить те, як нас сприймає світ. Правда? Ганна – це яскравий приклад, як варто любити себе та займатися саморозвитком. Під час сьогоднішньої програми було дуже багато емоцій. І я хотів би особисто побажати Асі, нашій головній героїні, все ж таки більше уваги приділяти не якимось там дієтам, а власне саморозвитку і вдосконаленню. А ще не забувати, що чоловіки їдять м'ясо, а не траву. Ха, це точно. І також, дівчата, якщо хочете раптом схуднути, є чудові способи. Потрібно або закохатися, або як я, багато працювати, тому що в мене троє дітей, я народжувала, але зараз я почуваю себе комфортно у своєму тілі. Всім бажаю гарної фігури, гарного настрою. Це був Роман Кадємін, я Оля Фремус. Побачимось.